Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. Отже, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден раптово приїхав в Україну. Що означає цей візит? Навіщо він Байдену і яка нам із нього користь? Будемо зараз розбиратися. Звісно, що за новою дипломатичною традицією про цю поїздку не повідомляли заздалегідь. Перші чутки про те, що до Києва приїде хтось серйозний, з'явилися сьогодні зранку, коли кияни помітили масові перекриття руху транспорту, а міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба не поїхав на анонсовану зустріч із європейськими міністрами закордонних справ у Брюсселі перед засіданням Ради Євросоюзу. Далі по всій Україні почалась повітряна тривога, і це може свідчити, що і в Москві почали про щось підозрювати. А близько 12-ї години з'явились перші зображення, із яких стало зрозуміло, що Джо Байден таки та справді приїхав до Києва. І ось офіційне фото із телеграм-каналу Зеленського. Бачимо, що Байден спеціально вибрав собі синьо-жовту краватку до цього візиту. Далі на офіційному сайті Білого Дому з'явилася заява від імені Байдена, у якій він пояснив свій несподіваний візит. Ось цитата із неї. Сьогодні, коли світ готується відзначити першу річницю брутального вторгнення Росії в Україну, я перебуваю в Києві, щоб зустрітися із президентом Зеленським і підтвердити нашу непохитну і незмінну відданість демократії, суверенітету і територіальній цілісності України. Сьогодні у Києві я зустрічаюсь із президентом Зеленським та його командою для розширеного обговорення нашої підтримки України. Я оголошу про чергову поставку критично важливого обладнання, включаючи артилерійські боєприпаси, протитанкові системи і радари повітряного спостереження, які допоможуть захистити український народ від бомбардувань. Кінець цитати. Пізніше CNN повідомила про розмір цього пакету допомоги – 500 мільйонів доларів. Звісно, це не 10 мільярдів, як у попередніх пакетах. Ну, тут можна спекулювати на тему, що це радше така символічна допомога, щоб не приїжджати із пустими руками. Але будь-яка збройна допомога для нас є доречною, і ми, звісно, не будемо від неї відмовлятися. Взагалі, такі візити зазвичай і є символічними, тобто від них не варто чогось чекати, не варто чекати від Байдена у Києві якихось заяв чи якихось рішень, які тут же ж змінять хід нашої війни. Тут варто згадати, що в США Байдена постійно питали, чи він наважиться приїхати в Україну. Востаннє його питали про це 9 лютого, і тоді він відповів, що, можливо, поїде в Польщу, і це все. Думаю, що насправді на той час візит в Україну, якщо ще не був запланований остаточно, то точно готувався. Тобто це така відповідь президента усім критикам, які говорили, що він не наважується поїхати у столицю воюючої країни, і, як бачимо, наважився. До речі, над Києвом досі періодично літають російські ракети, і під час візиту Байдена російський літак-ракетоносець був у повітрі над Білоруссю, ну і теоретично він міг завдати удару по нашій столиці. Далі цей візит відбувається відразу після Мюнхенської безпекової конференції, на якій віце-президентка США, тобто заступниця Байдена Камала Харріс, офіційно заявила, що Росія здійснила злочини проти людства в Україні і пообіцяла, що усі причетні до цих злочинів будуть за них відповідати. Тобто така зараз офіційна позиція американського уряду. І ще один цікавий момент. Поява Байдена в Україні відбулася за один день до давно анонсованого звернення Путіна до своїх федеральних зборів. І тепер, що б Путін там не казав, це все буде сприйматися крізь призму простого факту, що це Байден, а не Путін, гуляє зараз центром Києва. До речі, в Москві від цього візиту очікувано запалало. Ось як орки коментують ці фото Зеленського і Байдена біля Михайлівського собору у центрі Києва. Тут я зацитую кілька коментарів, які мені найбільше сподобались. Отже, позор Міноборони, Байдену і Зеле гарантії дали, що ли? Это как вообще? Херачить срочно. Где наши ракеты? Это вообще как возможно? Никто Киев не будет обстреливать, пока там есть Байден. Неужели непонятно? Ракету бы туда. Хорошее место выбрали. Чисто поржать над Россией. Для них ничего святого нет. Почему в храме-то? Ну, тобто в росіян зараз найбільше палає від усвідомлення свого безсилля. Їм залишається апелювати до свого православ'я або до своїх ракет і фантазувати, ніби вони ще якісь там гарантії безпеки комусь можуть надавати або не надавати. Насправді Росії вже ніхто не питає, куди їхати і з ким зустрічатись.
Вони самі викреслили себе із міжнародної політики і взагалі із сучасного життя. Ну, але досить про орків. Сучасне життя зараз відбувається в Києві. Президенти після переговорів вийшли на прес-конференцію. Звичайно, сенсаційних заяв там не було. Володимир Зеленський назвав цей візит найважливішим за всю історію україно-американських відносин. І це справді так, тому що ніколи ще США не мали такого значення для нашої свободи і ніколи ще Україна не мала такого значення для безпеки всього вільного світу. Звісно, Зеленський багато дякував Байдену за вже надану допомогу і натякнув, що ми сподіваємося на подальшу допомогу. Рішення Сполучених Штатів щодо Абрамсів для України вже заклало таку основу для танкової коаліції, і історично важливим є наш прогрес в питаннях щодо протиповітряної оборони, і це Петріот, і для захисту наших міст. Це дійсно фундаментальне посилення. Проговорили питання сьогодні також. Ми далекобійної зброї та зброї, яка ще може постачатись в Україну, і до чого її не було, і це дуже важливо. Джозеф Байден у своєму виступі наголосив, що США підтримували Україну із першого дня, навіть з першої ночі перед днем повномасштабного вторгнення. Він також перелічив, яку допомогу міжнародна коаліція вже надала Україні. І тут важливо, бо по мережі уже пішли новини, ніби Байден пообіцяв нам ще 700 танків. На жаль, це не так. Ці 700 танків – це те, що всі наші партнери уже передали або пообіцяли передати за весь рік. Втім, про майбутню допомогу Байден теж говорив. Я не кажу зараз про ті додаткову допомогу на 2,5 мільярди, яка ще буде оголошена від Сполучених Штатів на підтримку України. Сьогодні, коли я буду говорити про новий пакет, там буде додаткові боєприпаси для хаймерсів, для артерії. Додаткові системи, що дозволять захистити український народ від бомбардувань. Пізніше цього тижня ми оголосимо про нові санкції, які допомагають обійти санкційний механізм. І завдяки двопартійній підтримці в Конгресі ми також будемо виділяти мільярди у вигляді прямої бюджетної допомоги. І нею уряд може скористатися негайно для того, щоб задовольнити базові потреби громадян. Тут цікаво, що перед прес-конференцією були повідомлення про пакет збройної допомоги на 500 мільйонів, а на самій прес-конференції йшлося вже про 2,5 мільярди. Можливо, це помилка перекладача, а можливо, розмір допомоги зріс у п'ятеро в результаті цих переговорів. Я особисто сподіваюся дуже на другий варіант. Далі на Алеї Сміливості біля Верховної Ради відкрили табличку, присвячену Джозефу Байдену. Нагадаю, що цю Алею Сміливості відкрили 23 серпня минулого року Володимир Зеленський і президент Польщі Анджей Дуда. На цій алеї увічнюють імена політичних лідерів, які надають Україні справді важливу підтримку у боротьбі з ворогом. На цьому візит Байдена в Україну закінчився. Він поїхав у Варшаву, де його вже закликають дати нам сучасні літаки-винищувачі. Ну і хоча про F-16 для України на офіційному рівні поки що не йдеться, цей візит – це, без сумніву, хороша новина. Вона підтверджує, що весь вільний світ залишається з нами у нашій боротьбі. І наші партнери демонструють впевненість у нашій перемозі. А значить, шлях до нашої перемоги буде коротшим. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалось. Пишіть у коментарях свої зауваження і підписуйтесь на наш канал. Тут вже є багато цікавого, буде ще більше. We'll be right back.